Про ядерний шантаж Росії і про інші теми поговоримо з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Пане Володимире, от власне весь світ дуже гостро реагує на ядерний шантаж Росії. І сьогодні під час зустрічі між німецьким лідером Шольцем і китайським Сі Цзіньпінем вони також обговорили цю ситуацію. Сі Цзіньпін повідомив, що він негативно ставиться до того, щоб Росія застосовувала будь-яку ядерну зброю у війні проти нас. Як ви думаєте, як може на тлі от всіх цих заяв змінитися риторика і змінитися дії по відношенню Китаю до Росії? Ну, я думаю, що вони не зміняться. Я думаю, що риторика та пропагандистська лінія, яку обрали собі в Китаї, в Пекіні, щодо Росії, щодо цієї війни, вона не зміниться. А на жаль, вони обрали такий варіант пояснення ситуації з цією війною, що це провина не Росії, це провина Заходу, НАТО, Америки, це їхня війна проти Росії, Росія лише захищається. І яких серйозних суттєвих змін за останні місяці ми тут не побачили. Але більш важливо тут не лише пропагандистська лінія, а реальна політика. Реальна політика показує нам, що Китай не переходить червоних таких меж, ліній певних, вони не підтримують Росію військовим чином, не дають зброю, навіть не порушують масштабно санкції, які накладені на Росію, бо вони розуміють, що інакше вони підпадають самі під санкції, а їхні товарообіг і торгівля з Європою, з Америкою для них набагато більш важливі. І в цілому Китай бачить, що дестабілізація світова, яку спричинила російська агресія, вона дуже шкодить китайським інтересам. Тому вони негативно ставляться до того, що війна триває. Але їхні можливості впливу на позицію Росії, зокрема підштовхнути Росію до закінчення війни, вони теж обмежені. Пане Володимире, президент Зеленський зустрівся у Києві з двома сенаторами Сполучених Штатів. Вони оцінили прозорість і постачання зброї для Збройних сил України. А скажіть, чому взагалі виникло зараз це питання? Ну, цю тему педалюють певні політичні елементи в Америці, переважно прихильники Трампа, республіканської партії, які обрали цю тему, що Україна корумпована країна, ми даємо їм багато зброї і не знаємо, що з цією зброєю станеться. І щоб якось відповісти на ці закиди, на ці звинувачення, за якими нічого немає, жодних доказів того, що десь якась зброя, яка до нас потрапила, потім пішла в інші руки неправильні, нема жодних інформацій про це. Але все одне, щоб зняти це питання на напруження тут і сказати, добре, ми контролюємо. То тут робляться певні заходи, певні низка заходів, щоб проконтролювати, куди трапляє дійсно українська зброя. Це важко. Це означає, що американцям має бути тут, в нас, в Україні, на нашій території. І в тому напрямку робляться певні кроки з тим, щоб відслідкувати дійсно, куди потрапляє, на які напрямки американська зброя, з тим, щоб можна було потім звітувати американському конгресу і сказати, бачите, ми не бачимо жодних порушень режиму постачання зброї, нікому вона не потрапляє, до якихось терористів третіх країн, все використовується українськими збройними силами на фронті. До речі, ви згадали Дональда Трампа, який може знову балотуватися у президенти Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, чи буде він це робити? І якщо все-таки його знову оберуть президентом, як це може позначитися на нас? Ну, я думаю, що це буде негативно, хоча треба почекати. Спочатку відбудуться проміжні вибори завтра в Америці. Подивимось, як поведе себе його фракція. Ще буде 2 роки потім до президентських виборів. Що буде з Трампом, що буде з американською політичною елітою, які там будуть зрушення, яка динаміка, ще рано говорити, трохи зарано говорити. Але вчора він виступав і сказав, що так, дуже-дуже-дуже ймовірно, що він знову буде висуватися і може знову виграти. Для нас це буде негативно, а зараз ми бачимо, він особисто, його прихильники, яку позицію займають. Україні допомагати не треба, точно не в такий спосіб. Нащо ми допомагаємо Україні, коли в нас всередині країни стільки проблем? Україна все одне не виграє і не виграє в Росії, тому нащо ми даємо такі гроші і зброю, кидаємо їх в прірву і багато інших моментів таких, які сподобаються частині американського електорату, американського соціального сегменту, і вони підтримують такі закиди, що Америка взагалі-то має відсторонитися трохи від міжнародних справ, проблем,
проблем, криз, війн не має бути вирішальним елементом для всіх цих криз. Хай європейці розбираються, це дуже популярна теза теж серед трампістів, бо Україна в Європі, чому Європа не робить більше, європейські країни не дають більше зброї Україні, чому Америка має давати? І, чесно кажучи, такі тези, такі аргументи, вони до вподоби частині американців, і Трамп це використовує. Тобто він постійно є негативною такою одиницею для наших двосторонніх відносин від шантажу 2019 року до того, що він робить зараз. Але сподіваюся, що не буде так вже багато людей в палаті представників в Конгресі від Трампа, які можуть заблокувати подальшу допомогу Україні. А чи просуваються ці тези от зараз перед виборами у Сенат? І як ці от вибори у Сенат позначаться на нас? Вони абсолютно просуваються. Щодо Сенату, то тут я не дуже хвилююся, бо там не так багато людей, які є сторонниками Трампу. В останній раз проти української допомоги голосував 11 людей. Це зі 100 сенаторів, тобто це не така велика проблема. І серйозних зрушень в складі Сенату ми не передбачаємо. Щодо Палати представників, нижчої палати американського конгресу, тут трохи інша ситуація. В останній раз проти допомоги голосувало 57 людей. Їх зараз буде більше, але при цьому в Палати представників там 400,5 сотень людей. І навіть не вся республіканська партія зорієнтована на Трампа. Є велика частина республіканців, які не підлягають його впливу і взагалі негативно, критично до нього ставляться. І вони для них більш притаманна така традиційна жорстка позиція щодо Росії для республіканської партії, яка була провідною, основною до того, як з'явився на політичному горизонті в Америці Трамп. Тому я думаю, що так, певні проблеми будуть, певні, можливо, гальмування, ускладнення з розробленням нових кроків допомоги Україні з боку США, але точної повної блокировки і повного замороження все ж таки не буде. Пане Володимире, вже 15 листопада почнеться зустріч Великої Двадцятки у Балі, і от Володимир Зеленський заявив, що не братиме участь, якщо там буде Путін. Як ви вважаєте, якщо не буде нашого президента, чи будуть там обговорювати от нашу тему України, і наскільки вона там буде підніматися? Ну, однозначно будуть обговорювати, тому що, а що ж тут обговорювати, найбільша війна в світі після закінчення Другої світової, як її не обговорювати? Зрозуміло, що буде спілкуватися китайський керівник з Путіним, будуть спілкуватися там американці з китайським керівництвом, а можливо і з Путіним, ще невідомо, чи відбудеться якась зустріч, може, скоріше всього, ні. Але так, буде проговорюватися ця війна, що можна зробити, щоб її зупинити, що можна зробити, щоб допомогти Україні, що можна зробити для того, щоб світ був після закінчення цієї війни, можливо, більш стабільним, більш безпечним, яким чином можна попередити наступні такі акти агресії з боку Росії чи інших якихось агресивних мілітарних держав. Тому абсолютно точно на цій зустрічі Великої Двадцятки ця тема нашої війни, вона буде звучати, це точно. Ну, до речі, Джо Байден вже заявив, що не дуже хоче зустрічатися навіть в коридорі з Путіним на цій зустрічі. Але буду розмовляти з Ердоганом. Як ви вважаєте, про що вони будуть говорити? Ну, щодо Ердогану, то тут багато тем. Тут не лише українсько-російська війна, тут можна говорити і про Сирію, про Близький Схід, де Туреччина має певний вплив. Але, напевно, будуть говорити про війну. Ердоган має специфічну, унікальну ситуацію, положення. Він розмовляє як з Києвом, так і з Москвою. Його слухають там і там. Він це використовує. Не так багато є країн зараз впливових таких, чиї лідери можуть поговорити як з Росією, так і з українським керівництвом і бути таким посередником. Я думаю, що Ердоган після багатьох спроб бути посередником не залишає надії, що Туреччина зможе якось притягнути і осадити за стол переговорів між собою українську та російську делегацію і посприяти якоїсь домовленості. Тим більше, що останні події, скажімо, щодо зернової угоди, показали, що Туреччина має тут певний потенціал, а у Ердогана дуже великі амбіції з точки зору його міжнародного рейтингу, з точки зору його рейтингу всередині Туреччини. Він хоче всім довести, що він дійсно видатний, провідний такий міжнародний діяч, він може чогось досягти. Зупинити таку велику війну, якщо він до цього докладеться, то це буде серйозні такі бали, скажімо, в його рейтинг. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Володимир Дубовик, директор